Ольга Томчук у квітні була змушена залишити рідний Слов'янськ і разом з донькою переїхати до Олександрії. Жінка втратила житло, роботу, але не втратила надію у краще і любов до свого захоплення. Що саме надихає пані Олю, ви дізнаєтесь із її розповіді. Пані Олю, розкажіть, будь ласка, коли саме ви переїхали до Олександрії, чому обрали наше місто і хто ж ви за професією? З досвіду 2014 року, знаючи, на що можна розраховувати і очікувати, не стали чекати якихось сильних бойових дій. Вивозили дитину, вивозили для своєї безпеки, виїздили. Спочатку виїхали до батьків, це була Лиманщина, але там дуже близько почалися бойові дії, захоплення Ізюмщини, захоплення Куп'янську. Виїхали і звідти на Західну Україну, а потім виїхала сюди сестра з Харкова, забрали батьків звідти, де були бойові дії, і ми вирішили під'їхати сюди ближче, щоб бути гуртом, знаходитися разом поближче. За професією медик з 2000 року, закінчила у 2000 року, працювала у медичній сфері останні роки у сімейній амбулаторії, паралельно займаючись вишивкою. Тобто ваше захоплення зараз автоматично стало вашим основним джерелом доходів? Це не основний дохід, але це додатковий, скажімо так. Завжди мені відгукується крилатий вислів нашого відомого Богдана Ступки, у якому він говорив: «Роби свою роботу чесно, і твоє до тебе прийде». Так от приблизно я бачу свою роботу зі своєю мікровишивкою. Навіть коли мені не скучно з нею, мене немає часу на якісь там сумніви, на якісь депресії. Так було навіть під час ковідних карантинів, коли люди сходили з ума, не знали, що робити. Для мене це була можливість, хоча ми і працювали тоді, ми не були на карантині, як медпрацівники, у нас було навіть ще більше навантаження. Віддушиною для мене все одно була моя мікровишивка. Як давно ви займаєтеся таким незвичним, неординарним видом мистецтва, як мікровишивка? І чому саме обрали це захоплення? Займаюся з 2016 року. Для себе починала. Мені хотілося зробити якийсь такий подарунок незвичайний, дуже дорогій людині, щоб це було щось таке дуже особливе і душевне. У інтернеті натрапила на вишивки, на прикраси вікторіанського стилю. Це були саме прикраси з вишивкою. І от тоді загорілася зробити і мені щось таке. Перший комплект зробила на подарунок тій людині. Ну, це сестра моя була. До 2017 року займалась цим для себе, тому що не наважувалася виставити все це на загальний світ, заявити про себе не наважувалась. Під тиском знайомих дівчат, ті, які бачили роботи, створила сторінку у Фейсбуці. Звідти це все і пішло. Чи багато у вас зараз замовлень і яка географія вашої творчості? Дуже багато по Україні. Я навіть так не можу сказати, дуже багато. І дуже багато вже живуть за кордоном. Це і Штати, і Англія, і Франція, Іспанія, Італія, Польща, Єгипет. Я не пам'ятаю вже навіть одразу всі, де. Так, це і за кордоном живуть роботи. А яка тематика робіт саме зараз? Я можу працювати у будь-якому напрямку, у будь-якому стилі, але ось, мабуть, з початком війни для себе я визначилась, що це мені більш душевно етнічний напрямок, наш український, наш рідний. Хочу так поєднати сучасність і автентику. Чи використовуєте ви в своїй роботі якісь спеціальні засоби, пристрої чи методики? Це звичайні всякі для вишивальні пристосування, я не користуюсь. Існують збільшувальні скло, збільшувальні, якісь лампи спеціальні, я поки що не користуюсь. Це дуже маленькі хрестики, це хрестики менше 1 мм розміром.
звичайна вишивка хрестиком, я навіть не знаю, яких розмірів, але мікровишивка, вона в рази менша, набагато менша. Чи плануєте ви зробити мікровишивку своїм основним видом діяльності? Якщо буде така можливість, чому і ні, я б хотіла це внести. Поки що не планувала це так, але в думках є щось зробити і придумати особливе щось. Про що зараз мріється вам? Мабуть, як і всі наші українці, про те, щоб про перемогу. Скажемо так, що про перемогу. Це найперше, найважливіше, про перемогу і про відновлення країни, заживлення її ран. Дякуємо вам за приємну розмову, відверті відповіді, і хай ваші мрії обов'язково здійсняться.